Катерина Майєр, голова громадського об'єднання «Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Так, доброго ранку вам. І сьогодні ви будете робити нашу вимову краще, саме німецькою. Отже, матимемо сьогодні нові 5 слів, навіть і 5 виразів і речень з німецької мови, які стосуються туризму. Тому що зараз скоро зимові канікули, свята, і хочеться кудись поїхати. Хтось, можливо, захоче поїхати до Німеччини. І маємо знати ось такі слова, так? Я вас вітаю, guten Morgen. І продовжуємо. Сьогодні у нас ще декілька слів. Починаємо зі слова die Botschaft. Uh-huh. Якщо ми подорожуємо, нам необхідний паспорт. Botschaft. Die Botschaft. Die Botschaft. Uh-huh. Вірно. Ми завітаємо до посольства Німеччини. Німецькою це звучить die Botschaft der Bundesrepublik Deutschlands. Uh-huh. Так чарівно, така довга назва і звучить дуже гарно. Die Botschaft, запам'ятовуємо. Так, посольство, Die Botschaft. Тобто, якщо нам буде, не дай Боже, якісь проблеми, то нам варто буде завітати до посольства, і ми знаємо, як його знайти, як собі його назвати, щоб німці нас зрозуміли. Die Botschaft. Навіть мені вдалося вимовити нормально. Наступне слово. Наступне слово – Der Zug. Der Zug. Як ви думаєте, що це? Я знаю, що це потяг. Вірно. Так, і таке, знаєте, коротке. Де тут потяг? Так, знаєте, звучить довго. А тут дерцуг, от легко знайти. Як буде звучати, якщо ми хочемо знайти, там, який нам треба потяг, чи який вагон? От як буде? Дуже багато слів. Вагон буде der Wagen. Якщо ми хочемо зайти до поїзда einsteigen, таке дієслово. Якщо виходимо з поїзда aussteigen, і якщо пересаджуємося, якщо у нас якась пересадка umsteigen. Я так розумію, в цих словах у нас саме міняються ось перші ось не слова steigen, там воно саме своє, це приставки нам у нас міняються, так, які да. особливо визначають наш наступний рух. Добре, die Straße. Я наче правильно прочитала. Багато хто з українців знає це слово. І його можна комбінувати з назвою вулиці, наприклад, Банхофштрасе – це вокзальна вулиця. Банхоф – вокзал, а штрасе – вулиця. Банхофштрасе – заздалегідь це завжди центральна вулиця міста. Банхофштрасе. Так, правильно, запам'ятовуємо, тому що якщо маємо буде, треба буде себе знайти, і щоб не загубитися, будете знати, як знайти хоча б центральну вулицю, а звідти вже будемо шукати далі вихід. Банхофштрасе, так, що правильно? Банхофштрасе. Банхофштрасе, все, і тепер я запам'ятала. Наступне слово. Наступне слово – das Flugzeug. Щось схоже і на потяг, наче ж так. Так, це теж транспорт, це літак. Ага. Хтось подорожує поїздом, хтось любить подорожувати літаком. А чи є взагалі от в цих словах, можливо, спеціальні от правила, як правильно вимовляти, щоб не робити? Бо, можливо, десь хтось не так скаже наголос і нас не зрозуміють. Чи зрозуміють усе? 90% випадків – це наголос на перший склад, на першу голосну у слові. Так, запам'ятаю, значить Flugzeug, так? Das Flugzeug. Yeah. Правильно. Фух. Так, і останнє слово у нас сьогодні. Der Urlaub. Це слово означає відпустка. Urlaub machen – робити відпустку. І ich mache Urlaub – я роблю відпустку. Це те, на що нас всі зараз просто мріють, чекають. Це зимова відпустка, вже всі розпланували, я думаю. Тож, і маєте ось такі слова, плануйте і вивчення мов, бо це дуже цікаво. От хотіла вас запитати, от як Німеччина приймає туристів? Чи є якісь особливості? І от на зимові свята, що там найчастіше відбувається? От щоб ми просто розуміли, всі знали, що там чекати. Німеччина дуже багато туристів, це туристична країна, у неї дуже пристойний імідж, дуже хороша інфраструктура, і туристи цю країну дуже полюбляють. А вже ж ми вже говорили про різдвяні свята, про ярмарки, і, мабуть, найближче місце до України, якщо подорожувати потягом чи автобусом, це Дрезден, перше місце, яке ми бачимо, коли переїжджаємо через межу. І у Дрездені дуже гарна ярмарка, якщо є час, можна на канікули або навіть на вихідні туди відправитися, на один день повернутися до України.
слухати, це дуже круто. А взагалі, от як німці там? Є такі, що розуміють німецьку, ну не німецьку, а українську, можливо, чи російську, щоб нас зрозуміли, чи обов'язково дуже добре знати, щоб подорожувати Німеччиною? Багато хто знає англійську мову, вона вже ж допомагає подорожувати. Багато німців знає, володіють англійською мовою. Німецька мова, а вже ж перш за все, бо ми їдемо до Німеччини і говорять, що українською нас зрозуміють, мабуть, ті жителі, які мають українські корені, українське походження. Тобто шукаємо своїх рідних, так? Я думаю, мову жестів ніхто не відміняв. Якщо вже не встигнете вивчити, хоча б починайте, а щоб себе знайти там, щоб не загубитися, якось пояснити на пальцях. Отже, давайте ми ще раз повторимо слова, щоб запам'ятали правильну вимову, як вимовляти і їх значення. Die Botschaft, Der Zug. Так, давайте нагадувати, це посольство, Die Botschaft, Der Zug, потяг. Це потяг, так. Да. Die Straße, вулиця. Das Flugzeug – літак, і der Urlaub – відпустка. Боже, яке класне слово, знаєте, таке солодке слово. Дякую вам, що завітали сьогодні до нас. Катерина Майер сьогодні була у нас голова громадської організації «Відергебурт». Маємо тепер ще 5 слів, тож вчимо, не зупиняємось. Досить цікава мова, і мені здається, не така вже і важка. Просто головне тут правильно розбиратися із цими приставками, оці «ді», «дас», які от часто у нас виникають проблеми. Але я думаю, все можливо, все можна зрозуміти. Дякую вам, що завітали.